Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. На період карантину у Миколаєві відмінили всі масові заходи. Перші подарунки отримали діти, які зареєструвалися на благодійному сайті «Країна фей». У Миколаєві на час карантину з 12 березня до 3 квітня 2020 року відмінено вистави, концерти, заходи на вулиці та в приміщеннях. Що робити з уже придбаними квитками, дізнавались кореспонденти Суспільного. Ольга Іванова прийшла до каси Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії дізнатись, на яке число перенесли виставу, на яку жінка придбала квитки. Ми взяли квитки на виставу на 14-те. На суботу. А як загальний карантин, то, мабуть, вистава перенесена. Ну, от я підійшла подивитись, коли буде вистава іншого разу. Вистава перенесена на 4 квітня. Ольга Іванова говорить, прийдуть на виставу 4 квітня. Карантин підтримує. У мене родичка живе в Італії. Я от буквально сьогодні з нею спілкувалась по телефону. І вона каже, що в Італії теж спочатку був такий же карантин, і вони несерйозно до цього ставились. А зараз ситуація дуже погіршилась. У Миколаївському Муздрамі тривають репетиції. Актори та працівники театру працюють за звичайним розкладом. Вистави на великій сцені у нас переносяться з березня на квітень. Деякі наші колеги вистави відміняли, ми пішли з розумінням до того, щоб люди хочуть подивитися всі вистави, люди купували квитки за 2-3 місяці і просто їх скасовувати не можна, тому трошки потіснилися. Про дати, на які перенесли вистави, з березня можна дізнатись на сайті театру та безпосередньо у театрі. Вистави відбуваються тільки на малій сцені. Мала сцена поки що працює, і ми сподіваємося, що вона буде працювати все ж таки в повному режимі, тому що там всього 50 місць. Всі заходи перенесені і у обласному палаці культури, де великий концертний зал вміщує 1000 людей. Звичайно, це складно перенести, тому що дійсно є план, звідно, якому ми працюємо, але ж все одно знаходимо місця, щось міняємо місцями, щось переносимо, все одно перенесено на квітень, травень і навіть червень. Це така ситуація в країні. І всі з розумінням ставляться до цього. Так що немає таких конфліктних ситуацій. Куплені квитки на всі заходи будуть дійсними в дату, на яку їх перенесли, говорить директор концерт-холу «Юність» Олег Кошовий. Карантин – це форс-мажор. Карантин – це форс-мажор, така ситуація скрізь по Україні. Тому каси квитки не приймають. Тобто ніхто не винен, ні організатори, ні артисти у ситуації, яка склалась, тому що всі заходи перенесені. Тобто квитки будуть дійсні на ті заходи, які заплановано. До 3 квітня у Миколаєві не відбуватиметься жодних заходів, які налічують понад 200 учасників або глядачів, говорить начальник управління культури Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Ми можемо керувати безпосередньо низкою закладів. Це наші палаци культури, наші музичні і школи естетичного виховання, мистецькі школи. Вони згідно наказу Міністерства освіти та науки, вони відмінили свої заняття, роботу відмінили. А наші заклади, вони продовжують працювати в репетиційному режимі, але усі концерти, фестивалі, конкурси відмінено або перенесено. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Розпорядок богослужінь залишається без змін. Про це кореспондентам Суспільного сказав Роман Дідора, протоієрей собору Касперівської ікони Божої Матері. На запровадження загальнонаціонального карантину у зв'язку з коронавірусною інфекцією відреагували на офіційному сайті Православної церкви Київської митрополії. Зокрема, у повідомленні сказано, у разі підвищеної небезпеки достатнім виявом шанування святинь Христа, ікони, мощей буде поклін без поцілунку. В соборі Касперівської ікони Божої Матері, кажуть, використовують дезінфікуючі засоби та залишили одну ікону. Богослужіння
не відміняються, бо служіння йдуть своїм чином, тим більше зараз є період Великого посту, який наповнений, скажімо, частими молитвами, такими довгими постовими богослужіннями, тому розпорядок богослужінь залишається без змін. Якщо людина дійсно відчуває якісь симптоми пораження інфекцією, то все ж таки бажано цей інкубаційний період видержати вдома. Якщо в неї є бажання причаститися, для цього можна визвати священника із запасними дарами на дім, де він зможе людину прийняти покаяння від цієї людини і причастити її запасними дарами, як причащають кожного хворого. В Українській православній церкві Московського патріархату закликали вірян не піддаватись паніці, пов'язаної з поширенням неперевіреної інформації про інфекцію. Також йдеться про дезінфекцію, одноразові стаканчики. Проте цілувати чи не цілувати ікони у рішенні не йдеться. Ми намагались поспілкуватись з настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці. Від коментарів там відмовились. Не на камеру. Один зі священнослужителів сказав, цитата, «Цілувати не забороняємо, 2000 років ніхто через ікони не заразився». Чергових груп у дитячих садках Миколаєва не буде. Про це повідомляє начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко. Функціонування чергових груп в закладах дошкільної освіти міста Миколаєва суперечитиме постанові Кабінету міністрів України від 11.03.2020 про запобігання поширенню та на території України коронавірусу. Це може призвести до поширення грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед учасників освітнього процесу, сказано у повідомленні. В Україні перша смерть від коронавіруса. Це 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області. Про це повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко на брифінгу в Офісі президента України 13 березня. Ляшко нагадав, що на початку березня жінка повернулася з Польщі без симптомів коронавірусу і вони з'явилися вже в Україні. На Миколаївщині не зафіксовано жодного випадку підозри на коронавірусну інфекцію. Це журналістам Суспільного підтвердив начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Павло Георгієв. 10 військовослужбовців, які 12 березня зі скаргами на біль в животі звернулися до медичного пункту на Широколанівському полігоні, зараз почувають себе добре, говорить начальник служби зв'язків з громадськістю оперативного командування «Південь» Віталій Соколенко. Після надання їм медичної допомоги, медичної пункті, військовослужбовці були направлені на лікування до військового шпиталю міста Миколаїв. Станом на 17.00 сьогодні в шпиталі перебуває 10 військовослужбовців, стан здоров'я їхній задовільний, здоров'ю військовослужбовців нічого не загрожує, перебіг хвороби легкий. Значить, за попередніми даними, результат обстеження кухарів солдатської їдальні, де харчуються військовослужбовці, то дослідження проводи щодо наявності збудників інфекції не підтверджено. Значить, таким чином у військової частини виключається спалах та поширення інфекційних хвороб. Ще можу зазначити, що нових випадків харчових отруєнь через кишкових розвідів проведу військової частини не виявлено. Тобто приводів для паніки немає. Ситуація перебуває на контролі керівництва Міністерства оборони України, командування оперативної команди «Південь» військової частини, де служить військовослужбовці, та військових лікарів. Члени профспілкового комітету «Миколаївелектротрансу» підготували колективний лист звернення до міського голови та депутатів. Вважають, що на комунальне підприємство протягом останніх 2 років здійснюють тиск. Профспілковий комітет комунального підприємства «Миколаївелектротранс» звертається до вас з приводу ситуації, яка склалась навколо підприємства. Протягом майже 2 років колектив підприємства піддається постійному тиску у вигляді перевірок контролюючих та правоохоронних органів, згідно заяв деяких експертів в лапках, які не мають відношення до специфіки роботи та технічних процесів нашого підприємства. За фактами перевірок, озвучені скарги не знаходять свого підтвердження. Крім того, останні декілька місяців через ЗМІ та соціальні мережі ці особи розповсюджують викривлену та неперевірену інформацію про нібито неналежну роботу підприємства щодо надання послуг з перевезення громадян, яка дискредитує імідж підприємства і його працівників, через що виникає безпідставна недовіра до користування громадським транспортом.
Артур Войтенко говорить, усі 740 співробітників підприємства працюють, щоб жителі Миколаєва могли користуватися безпечним і доступним транспортом. Перевірки вважає спланованою акцією, яку здійснюють фінансово зацікавлені люди. Я пов'язую це з тим, що в 2018 році, коли прийшов керівник, прийшла нова команда з ним. Почали розбиратися з рядом проблемних питань. Це здача за безцінь площ у оренду, ділянок у оренду за безцінь. У цих орендах мали зацікавленість окремі представники, у тому числі, напевно, депутатського корпусу. Я не хочу називати прізвища, для того, щоб не звинуватили, що я якогось безпідставно звинувачую. Нехай з цим розбираються правоохоронні та інші уповноважені органи. Але я собі особисто пояснюю цим. У всьому є економічне підґрунтя. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко був присутній під час депутатської перевірки на комунальному підприємстві Миколаєва «Електротранс» 11 березня. Говорить, упередженості щодо конкретного підприємства немає. Депутати відреагували на численні скарги. Всі підприємства, в кінці кінців, підвергаються перевірці зі сторони одних. Всі підприємства піддаються перевірці з боку одних чи інших депутатів. Якщо на якомусь підприємстві починають надходити все більше і більше сигналів про те, що там відбуваються негативні і протизаконні процеси, то, звичайно, це більше звертає увагу депутатів на це підприємство. Але, у принципі, це норма, і не треба підприємствам і працівникам робити з себе політичних жертв, коли це за замовчуванням повинно бути. Депутати, як представники громади, повинні контролювати і перевіряти роботу виконавчих органів і комунальних підприємств. Якщо цього не відбувається, велике питання до депутатів – чому це не відбувається? За словами Федора Панченка, якщо комісія підтвердить наявність порушень закону на «Миколаївелектротранс», то депутати матимуть право звернутися до міського голови Олександра Сінкевича з пропозицією змінити керівництво цього комунального підприємства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Діти, які зареєструвалися на благодійному сайті «Країна фей», отримали перші подарунки. Сайт почав роботу 1 березня. Це Маріана Граб та її мама Олена. 7 березня дівчинці виповнило 7 років, а 12 березня вона отримує омріяний подарунок – конструктор. Мені принесли конструктор, як я хотіла. Принесу його додому і буду робити для ляльок будиночки. Маріана Граб від народження має інтерстиціальне захворювання легень. З 3 років на групі інвалідності. Саме для таких дітей був створений сайт «Країна фей». Дитина, вона дуже вистрижена, тому що дуже часто ми лежали по лікарнях, дуже багато її там кололи, робили дуже багато різних процедур і... Просто ми втомлені від лікарень, і для оцей от захід це просто я подарувати дитині радість і дати їй відчути, що вона звичайна дитина, як усі. Можливість отримати свою мрію, тому що коли батьки витрачають майже всі кошти на лікування. Дуже важко якось реалізувати ті бажання, які має дитина. Ідея створення благодійної платформи належить Валентині Ткаченко, керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра». Жінка говорить, давно розмірковувала над реалізацією такого проекту. Тут замовляють подарунки, а благодійники дарують їх. Зареєструватись можуть родини, де виховують дітей 5 різних соціальних категорій, надавши відповідні документи. Найскладніші категорії, яким дійсно дуже важко, і родителі... Це складні категорії, яким дійсно важко, і батьки не можуть собі дозволити купити навіть якісь недорогі подарунки. Або діти не отримували те, про що мріяли, дарували по можливості. Перша категорія – це, звичайно ж, інклюзія. Усі знають, що діти інваліди, тобто ми з ними дуже багато працюємо. Багатодітні, де є інклюзія, ну, тобто по 3-4 дитини, і серед них є інклюзія. А буває так, що і по 2 дитини інклюзивні, і плюс багатодітна родина. Сироти, їм також хочеться подарунків. Я особисто зустрілася з прийомними сім'ями. Вони забезпечують цю дитину, а єдовихованням займається бабця або дід. Або старші брат чи сестра стали опікунами. Також онкохворі дітки – це також дуже складна категорія. Ну, діти, у яких тато в АТО або безвісти зник. На сайті зареєстровано 100 заявок. Тут можна побачити фото, діагноз або коротку історію дитини та очікуваний нею подарунок. Усі сувеніри вручають на день народження. Вартість замовлення не повинна перевищувати 1500 гривень.
розробляли сайт 3 місяці спеціалісти IT-технологій і також на благодійних засадах. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. 12 березня достроково завершилися змагання Суперліги та Вищої ліги з баскетболу. Таке рішення прийняв виконком Федерації баскетболу України. Переможцем Суперліги став БК «Дніпро», який має 45 очок з 25 зіграних ігор. Срібним призером став БК «Київбаскет», який має 40 очок з 23 зіграних ігор. Бронзовими призерами став новачок Суперліги СК «Прометей» з Кам'янського, який має 40 очок з 24 зіграних ігор. МБК «Миколаїв» закінчив цей сезон на 7-й сходинці – 34 очки з 26 зіграних ігор. Останній матч сезону «Корабели» провели 7 березня у спорткомплексі «Надія». Тоді миколаївці перемогли в баскетбольний клуб «Запоріжжя» 95-88. У вищій лізі в групі 1 «Нікобаскет» посів друге місце, здобувши 43 очки у 24 зіграних матчах. Чемпіоном у групі 1 став баскетбольний клуб «Кривий Ріг», який здобув 49 очок у 26 зіграних матчах. «Нікобаскет» останній матч сезону зіграв 1 березня у спорткомплексі «Надія». Тоді миколаївці перемогли БК «Кривий Ріг» 91-84. Фінал 4-х Кубків України виконком переніс на вересень 2020 року. Матчі чемпіонату України Суперліги 3-3, а також молодіжних ліг призупинили до 3 квітня. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Побачимось.